інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. На Львів чекає прем'єра. У Львові покажуть всесвітню відому постановку Еріка Шміта «Фредерік» або «Бульвар злочинів». І зараз про цей передноворічний подарунок львів'янам ми будемо говорити з нашим гостем. Заслужений діяч мистецтв України, директор театру естрадних мініатюр «І люди, і ляльки», актор і режисер Олексій Кравчук, гість нашої студії. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго дня. Дуже раді бачити і дуже раді такій нагоді, так, бо нас всіх чекає, власне, вперше у Львові постановка Еріка Шміта. Власне, тексти Еріка Еммануеля Шміта вже були. І, власне, це були загадкові варіації в театрі імені Марії Заньковецької, де блискуче були роботи Богдана Козака і Олега Стефана, і це режисер був Вадим Сикорський. І в першому театрі «Оскар або рожева пані», я був режисером, це був 2006 рік. Але, власне, ця п'єса «Фредерік» або «Бульвар злочинів» – це вперше на львівській сцені. Ну, от, власне, ви є директор театру естрадних мініатюр «І люди, і ляльки», так? Але так. Переходите на заньківчанську сцену вже з такою гучною прем'єрою. Як так сталося? Я Богу дякую, що я отримав запрошення від директора художнього керівника, заслуженого діяча мистецтв України Андрія Мисяка. І, власне, виникла ідея цієї постановки, цієї п'єси. От, і ми почали потихенечку роботу з, тобто погодили цей матеріал для акторів, для театру, і почали роботу з чудовою заньківчанською трупою. Угу. Пане Олексію, п'єса Еріка Шміта є дуже гучна, і сам Ерік Еммануель Шміт один з найпопулярніших сьогодні, так, сучасних драматургів французьких. У світі взагалі, але він є французом. Чим цінні його п'єси будуть для львів'ян, що цікавого львів'яни для себе відкриють? Власне, трошки нам привідкрити цю завісу про саму п'єсу Фредеріка або «Бульвар злочинів». Ну, вона присвячена, тобто це історичний був персонаж, Леметр, який існував в кінець 17-го, початок 18-го століття у Франції. От, але ми, власне, цю п'єсу, і сама п'єса, сама історія – це про актора, про його любов, про його злети, про його падіння. Тобто це про театр. Ми можемо говорити, що Львів, наприклад, це є суцільний театр. Тобто, дивіться, ми ходимо по городу, по місту, ми дивимося неймовірно красиві будинки, красиві люди. І, власне, ця п'єса, вона як вона дуже личить, власне, Львову, оцей матеріал, бо там дуже багато, там історія кохання, і це є найважливіше. Для мене історія, бо ця історія – це коли людина любить, і людина люблять, і тоді, якби, в неї все вдається. Коли людина втрачає своє кохання, вона втрачає все. Вона втрачає все. Безумовно, я хотів би цю п'єсу, цю виставу присвятити. Я її присвячую своєму батьку, покійному народом артисту України Анатолію Кравчуку. Да. І, власне, всім акторам, всім абсолютно акторам, через там, які працювали колись в театрі, які віддали своє життя служінню театру. От мені хочеться, щоб, власне, цей матеріал був присвячений, власне, цим людям, які якби, чи вони були геніальними народами, народними зірками, чи вони були просто акторами непомітними, але які якби чесно, віддано служили театру. От мені хочеться присвятити цей матеріал цим людям. Посвята нашим другим акторам. Однозначно, акторам, да. Акторський вік дуже короткий, а у актора, у актриси вони спалахують, як свічечки, як вогники, якби все, і потім щезають. От, і це, але вони віддають своє серце, вони віддають своє натхнення, вони якби запалюють, вони розказують. Перевтілитись, так. Це так, краса так, таланту і краса цього акторського вміння. Наскільки, наскільки складно, можливо, не складно було акторам вашого театру, власне, перевтілитися у ці ролі, які вони будуть виконувати у цій п'єсі? Як довго тривала репетиція, сама підготовка до п'єси? Ну, робота ще триває, бо прем'єра буде 28-29 грудня. От, і в головній ролі Андрій Козак, заслужений артист України, прекрасний актор. От, народна артистка Людмила Боровська, народний артист Богдан Козак, працює дуже багато прекрасних акторів, бо насправді трупа заньківчан дуже хороша, дуже сильна. І, ну, знаємо, що були різні там ситуації, різні якби перипетії якби в трупі, але я би хотів би віддати їм належне, що в більшості своїй вони мудро і чесно працюють в театрі. Тобто це люди, які якби служать все ж таки в першу чергу театральним традиціям. І, скажімо, і коли вони працюють
з цим матеріалом, вони якби намагаються якби зрозуміти цю легкість, яка є в цьому матеріалі. Це ж Франція, це французькі тексти. Mm-hmm. І вони мають бути легкими, красивими. Воно все має починатися з комедійності, легкості. І безумовно закінчується трагічно. Зрештою, як і наше життя. Тобто ми молоді, ми гарні, ми бавимось в це життя, потім ми стаємо зрілими людьми, ми починаємо задумуватись, потім ми старіємо трішечки. А потім ми вмираємо. Власне, ця п'єса, вона так і ця п'єса розвивається. Це перефразувати відому пісню «Назавжди молоді», так? Тому що коли ти залишаєшся в своїй п'єсі, ти живеш далі. Хотіла запитати про тексти, тому що французькі ж п'єси, їх перекладають на українську мову, перед тим, як вони доходять до автора? Так, безумовно. Це чудовий переклад Неди Неждани. Це дуже відомий в Україні перекладач, вона мешкає в Києві. І вона зробила цей чудовий переклад, бо, власне, історія постановки цієї п'єси, вона колись була ще в Донецьку до війни, давно поставлена. Да, вона була поставлена потім якби в Миколаєві, вона була поставлена в Харкові. І у Львові це вперше така річ. Скільки буде акторів задіяно? І розкажіть просто трошки про саму п'єсу. Так? Тому що «Фредерік» і «Бульвар злочинів». Здається, відчуття якогось детективу там присутнє. Ви знаєте, да, тому що, скажімо, територія мистецтва – це завжди територія злочину. Тобто ми не можемо сказати, що якби просто мистецька територія, яка відкриває щось нове, це завжди вона переступає якийсь кордон. І відповідно, якби це територія злочину. І там є, безумовно, в самій історії вмішуються і політичні питання, бо мистецтво, воно і не може бути окремим від політики, воно вмішується, намагається диктувати свої умови. І історія кохання, яка відбувається, і інтриги, які йдуть навколо цього, цієї всієї історії. З нами працює дуже чудова постановча команда. Художник – це сценограф Ася Кравчук. Це моя дочка. Да. Вона дуже талановитий художник молодий. Наталка Тарасенка – це художник по костюмам. Це художник театру Зеньковецької. Зоряна Дибовська теж запрошена з театру Лесі Українки працює. По співу ми розробляємо разом з Лесією Банковською, бо там буде чудовий спів. І бере участь чудовий оркестр самих зеньківчан. Тобто всьому це буде така музична річ, де буде дуже багато там і відеопроєкції. Тобто буде такий мюзикл, буде. Так? Це буде музична постановка? Я би сказав, бо це не мюзикл, це це трагікомедія, я би так її називав би. Отак, як наше життя. Це трагікомедія. Ми не можемо на себе серйозно дивитися. Власне, в мене є тут такий казка в питання, що драматург присвятив свою п'єсу Бельмондо. Так. І це, він, власне, писав і присвятив цю п'єсу Бельмондо, бо Бельмондо сказав, я хочу попрощати сценою. Все, правда, він не попрощався. На той час то він продовжував якби зніматися, грати в театрі. Власне, ми хочемо теж, щоб ця п'єса була присвячена акторам. Тобто, або актор – це такий, знаєте, як каже Шекспір, це стислий вислів нашого часу. От актор. Гарно. Да, це стислий вислів нашого часу. Тому вони таки спалахують і так само і щезають. Але такий дух Франції відчуємо в звичайській сцені. Я би сказав би дух, напевно, Франції, напевно, якби Львів теж називають маленьким Парижем. І мені би хотілося, щоб безумовно був цей дух любові, кохання, закоханості, красивих жінок, красивих чоловіків, красивої музики, щоб це було дійсно присвячено такому стильному вияву театру. Два дні буде прем'єра, так? Так, два дні буде прем'єра. 28-го і 29-го? 28-го, 29-го грудня буде прем'єра, а потім, що вона буде в січні прем'єра. Так що обов'язково приходьте. Чудова ідея, як провести старий рік. Два дні прекрасної прем'єри на сцені театру Марії Зеньковецької. Пане Олексію, ви є директор театру естрадних мініатюр «І люди, і ляльки». Так. З ким легше працювати? З людьми чи з ляльками? Я вам скажу, що у кожного своя легкість і у кожного своя складність. Бо лялька, наприклад, коли вона працює, вона чесніша за актора. Бо у неї є форма і вона ніколи не обманює. А ми, актори, ми можемо обманювати людей.
От, ми можемо обманювати самі себе, і ми часом не знаємо, хто ми є такі, насправді. От, і тому лялька, але з лялькою складніше, бо з формою треба дуже точно працювати. Угу. Дуже точно працювати, і це особлива професія, і, скажімо, це майстри, які ведуть ляльку, актори, а угу. це вони роками вчаться. Це робити, от і тоді, якби ми дійсно таке диво створюється диво ілюзія. Лялька має ожити. Лялька має ожити, так. Бо у нас теж є і вечірня сцена, де у нас іде і Гамліт, де у нас іде і вечірній репертуар, це Еклезіаст, і Пустостан. От і зараз різдвяні, якби йдуть для дітей вистави, це і Різдвяна зірка. От і буде шикарний вертеп «Скінія Злата», який якби в свій час він 2 роки тому він отримав гран-прі на міжнародному театральному фестивалі, де було дуже багато театрів з Європи. Це робила наш художник, головний Еля Басович. От. Так що це у кожного свої складності. А з актором цікаво працювати, бо це в першу чергу мені хочеться, щоб це була людина. Тобто ми бачили людину. Щоб не грав, так? Так, да, безумовно. Тобто це людина, угу. да, щоб була щирість. І коли це вдається, це, знаєте, це так на вагу золота. Бо на сцені, коли актор відкритий, він промовляє, через нього промовляє Бог. Угу. І це дуже багато чого варто. Це, якби, це захоплює просто. Якщо повертаючись до Шміта, так, до цієї прем'єри, яка нас чекає, наскільки з ентузіазмом прийняли актори цю вашу ідею власне поставити, врешті-решт, для львівської сцени? Ви знаєте, кожен по-різному, але в більшості дуже позитивно прийняли і дуже позитивно ми почали роботу. От хтось пізніше якби втягується, хтось якби все як в житті. От, і, скажімо, сам матеріал ми будемо намагатися, щоб він дійсно був цікавим для людей, тобто він є цікавим для нас, для постановщиків і для акторів, і відповідно він є цікавим, буде цікавим і для людей, маю надію. Угу. Ну кажуть, що от, є такі твори, коли вони на сцені краще, ніж коли сприймаються, ніж коли читаєш книгу. От як ви можете сказати про п'єси? А ви знаєте, я можу сказати так, книга завжди краща. Так? Бо ми беремо, відкриваємо книгу, і ми зіштовхуємося з своїм внутрішнім світом. І наш внутрішній світ, він набагато крутіший, ніж те, що нам покаже театр, що покаже нам кіно. Бо у вас виявляються свої фантазії, свої бачення, свої мрії. Але театр має іншу якість. Він створює ілюзію тут і зараз. Люди приходять в театр плакати, сміятись. Люди якби відпочивають. Ну і як кажуть останні дослідження, театр, він продовжує життя людині. Тобто це є постійна імпровізація на сцені. Ну, тому що я хочу задати питання, бо колись всі ж звикли так, що є суфлер і акторам десь там підказують слова, п'єси. Зараз, напевно, більше залежить від таланту актора, так? Не стільки йти чітко по сценарії, да. скільки передати. Ну, сценарій має бути дуже чітким, то ага. актори знають текст, актори все йдуть, але дуже важливо, щоб думка, яка виникає тут і зараз, власне, сьогодні, вона звучала. І це тим цінний театр, що це виникає тут і зараз. Це якби це той момент. Книжку можна відкласти, а в театр ви приходите, ви поринаєте якби в цей світ, який вас або захоплює, або не захоплює. Тобто вистава має бути актуальною. Безумовно, у ці часи. Всі, ми всі закохуємось, ми всі в свій час зраджували кохання, правда? Правда. Не знаю, я ні. Всі люди. Або нас зраджували. Можливо, так. Да, можливо, так, да. От, і ми всі переживали, проживали якби ті речі. І безумовно, про це п'єса. Вона про людяні стосунки, тобто про злети і про падіння, і про прощення, я би так сказав. Ваш батько грав на сцені театру Марії Зінковецької. Так. Це буде таке повернення трошки. Розкажіть трошки більше про постать тата, кому власне присвячується. Батько, царство небесне, Анатолій Андрійович Кравчук, народний артист і так далі, тому подібне. Він був 5 років головним режисером театру Марії Зінковецької, бо він працював на той час в театрі Прикво, був такий це російський театр, потім він працював в театрі Зінковецької 5 років, і він грав теж на сцені. Був ряд його чудових вистав, які я
так досі пам'ятаю, це і Декамерон, це і сон князя Святослава, який я ще молодим тоді студентом, актором, я дивився якби ці вистави. От, і безумовно, коли входиш, я дуже вдячен заньківчанам, що я там за кулісами десь знайшов і портрет батька. Uh-huh. От, і це так було приємно, коли я проходжу цим коридором, а тато так дивиться з портрету і так каже, ну давай, щоб все добре було, підтримує. От, і насправді в театрі дуже важливо це все ж таки любов, все ж таки терпіння, все ж таки прощення і розуміння, і рух вперед, обов'язково рух вперед. Куди жити за вічними цінностями, як не до театру? Да, так, да, посвята так, батькові, посвята всім акторам, буде чудова, у Львові буде прем'єра, власне, постановки Еріка Шміта, Фредеріка або Бульвар злочинів, вже 28-29 грудня на сцені театру Марії Зеньковецької. Да, на сцені Національного академічного театру імені Марії Зеньковецької. Запрошуємо. Ну, а я вам дякую за участь в нашій дякую програмі, вам, ну і да, блискучої прем'єри. Дякую, обов'язково приходьте, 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 кидайте все і йдіть в театр. Олексій Кравчук, заслужений діяч мистецтв України, директор театру естрадних мініатюр і «Люди ляльки», актор і режисер, власне. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина.